Також зазначу, що параметри цієї угоди є вигідними для України, тому що вперше за історію незалежної України, принаймні, у нас є контракт з гарантіями, чітко визначеними оплати з боку «Газпрому» за так звані зарезервовані потужності, за які вони мають сплачувати незалежно від того, втрачають вони газ, використовують вони ці потужності чи ні. Наприклад, на початку цього місяця оператор може надати точні дані, обсяги транзиту значно впали, тому що і «Газпром», і «Нафтогаз», і європейські споживачі всі очікували, що не буде транзиту з 1 січня. І це стало приємною несподіванкою для всіх, що транзит є. І тому не були готові повністю завантажувати систему. Але не дивлячись на те, що система не була повністю завантажена, і обсяги були дуже незначними, «Газпром» буде платити за всі обсяги, які були зарезервовані для того. Тобто з перших днів роботи нового контракту ми бачимо переваги такого підходу, коли «Газпром» сплачує зарезервовані потужності, в незалежності від того, використовує він ці потужності або ні.